вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Вітання вам, любі мої, ми на каналі «Сім нот свята». І сьогодні колектив магазину «Славутич», що у селі Заріччя, вітає з днем народження свого вмілого керівника, дорогу шефиню Малицьку Ганну Іванівну. Люба наша і прекрасна Ганна Іванівна, хочемо щиро від душі вас привітати та побажати, щоб кожен день приносив вам тільки радість. Щоб кожен наступний рік додавав вам ще більше жіночої краси, ще більше сили та натхнення на всі ваші майбутні плани, ідеї та звершення. Хай робота вам приносить максимум задоволення. Хай радують успіхами найближчі дорогі вам люди, а ви, дорогенька, і надалі тільки розквітайте, тільки процвітайте, і хай Господь благословить на щиру любов у родині, успіх у всіх ваших справах. Головне, будьте здорові, будьте такі ж щедрі на посмішку, і нехай доля не готує вам жодних крутих поворотів. Навпаки, хай життя нагородить вам всім тільки найкращим, а зозуленька накукує вам безліч років життя у мирі і злагоді, у родинному затишку, а головне – у здоров'ячку. На незбагненному цьому світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно, сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня. Здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосять за жита, джерела п'ють цілющою водою. Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну всі свої красі прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю посвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа 100 літ хай буде молодою, хай вам рясні колосять за жита, джерела б'ють цілющою водою. А щира радість, успіх і краса паде до ніг, не мовиш невий світ, життя малює з буднів чудеса. Господь дарує